Всім вітаннячко з Харківщини, і сьогодні я запрошую у вас у свій майстер-клас по в'язанню светра. Для роботи з цим светром я буду використовувати пряжу турецьку фітіль. Тут 10% шерсті, 70% акрилу. Але мені здається, тут щось десь неправильно було записано. Вулмаркет записав трішки десь неправильно, але я тут не хвилююсь. У 100 грамах 170 метрів метраж. І для роботи я беру спиці номером 5. Я буду намагатись зараз вам розповідати, щоб ви розуміли, звідки береться та чи інша петля, щоб ви могли ці всі дані примінити для своєї роботи. Почнемо з першого моменту. Це в'язання зразка і визначення щільності. Я відв'язала зразок, ось, наприклад, він є цей зразок, да, ми беремо. Я виміряла, скільки в мене петель в 10 см в ширину і скільки в мене рядів у висоту в 10 см. І це все я потім перевела у петлі, звичайно. Тому у мене моя щільність в'язання складає в 1 см 1,12 петлі і 2,25 ряда. Далі я набрала петлі, розраховувала наступним чином. Мені потрібно було виміряти окружність голови. Я потім ще буду формувати головинку, все це ви будете бачити, я буду розповідати. Тому я спочатку виміряла свою окружність голови, обхват голови. Він у мене складає 58 см, і я перевела їх в петлі. 58 обхват голови я записую для вас. 58. І я множу на 1,12 петлі. Тобто перевожу їх в петлі і отримую на виході 64,96. Але як ви розумієте, 64,96 ми з вами ніяк не наберемо. 64,96 петлі. Треба округлити по правилам математики до більшого числа, тобто 65. Але трішки буде з цією однією петлею її потім десь туди-сюди ховати. Я вирішила, що буде доцільніше просто збільшити до парного числа, до 66 петель. Ось, 58 петель ми маємо. Це якби ми в'язали класичний реглан погон, ми б могли з вами набрати 66 петель для горловинки нашої. Але так як ми будемо в'язати з V-образною горловиночкою, то нам потрібно, звичайно, інші розрахунки. Що я роблю? Визначаю, яку я кількість хочу відвести на погон. В моєму випадку це буде 6 петель. 6 петель тут, 6 петель тут. Тобто, від 66 петель мені потрібно відняти 12. Тобто, 6 плюс 6, у нас 2 погони. Ми будемо мати з вами 12-54 петлі залишається. 54 петлі в нас йде на спинку і наперед. Тобто 54 ми ділимо на дві рівні частинки і в нас має бути тут 27 петель. І наперед. Петлі переда ми прибираємо, не враховуємо. Бо ми будемо в'язати і набирати від цієї, краще підложіть, у мене була спеціально для цих цілей інший кольор ручки. Від цих моментів ми будемо розпочинати в'язання. Від сюди до сюди в'язати наш реглан погон. Ми будемо. А потім поступово формувати V-образну горловиночку. Для цього ми з вами будемо набирати петлі погону, петлі спинки і петлі цього погону, а також потрібно буде по одній петлі перед погоном набрати також тут. По одній петлі, ось так. Одна петля тут, одна петля тут. Ми маємо набрати. Взагалі, у нас має вийти на спицях, після всіх маніпуляцій, не поспішайте ще, у нас має вийти на спицях 40 петель.
27 плюс 12 і плюс 2. 41 петля, почекайте. 27 плюс 12 і плюс 2, 29 і 12, 41 петля має бути на спицях від сюди до сюди. Але ми не можемо так набрати. Зараз поясню, чому. Ми не можемо так набрати, тому що нам потрібно ще прив'язати росточок умовний. Тому що якщо ми наберемо і почнемо в'язати, у нас не буде цього закруглення, у нас буде якийсь квадрат, який потім повзе непонятно куди. Тому ми будемо трішки імітацію росточка вив'язувати в цьому випадку. Я вам зараз покажу, як я буду вив'язувати його. Я не буду заходити в'язати класичний росточок, я трішки по-іншому відв'яжу. Зараз розповім чому. Ну, тому що не чому, а тому що я вже сказала, воно тягне не туди, де треба. Так, тому я буду робити поглиблення. Тобто для цього я роблю, умовно ділю наш погон навпіл по 3 петлі. Ось і ось, да? Тут 3 петлі і тут 3 петлі. Я в погоні зроблю 3 розвороти по одній петлі. Тут не буду розвороти робити. Цю частину погону я не буду трогати. Я буду робити розворот. Тут, тут і тут. І потім і виходити буду за погон і робити розворот. Тут один і тут один. Тут я буду підхоплювати по 2 петлі. Так як я буду прив'язувати 6 розворотів, тобто ось один, повертаємо другий, повертаємо третій, повертаємо четвертий, повертаємо п'ятий, шостий, 6 розворотів, потім розвернемося і підемо сюди в'язати цю частину. То я в кожному ряду, бо в реглані погоні, при в'язанні на початку погону ми додаємо по одній петлі. То ми будемо з вами робити, додамо зразу по 6 петель. Ось тут 6 петель ми додамо. І, звичайно, з цієї сторони так же само ми додамо 6 петель. Бо ми будемо робити перед цим частиночкою прибавочка, перед погоном. Так, тому зараз це поки розрахунки. Де ми будемо робити прибавки, я ще раз наголошу. Тому, для того, щоб набрати, зрозуміти, скільки нам петель, нам потрібно 27 відняти наші ці 6,6, 12 петель. І додати ще 12 по 6,6 петель з погону і 2 петлі, які йдуть на передню частиночку. Тобто, в результаті ми набираємо 27, від 27 петель ми віднімаємо 12 петель, які ми будемо потім доберемо в майбутньому. Маю надію, ви ще не заплутались. Якщо заплутались, то почекайте, зараз будемо прив'язувати разом, і ви все зрозумієте. Добрали. Тобто ми тут будемо добирати в майбутньому. Ми на майбутнє закладаємо це, да? 27 мінус 12 і плюс заново 12, тому що в погоні у нас їх по 6. Плюс 1. По одній петлі попереду. Одразу хочу сказати, що кількість розворотів я беру умовно, але мені так зручно. І умовно, ну, в погонах я завжди роблю мало розворотів, тому що ви не можете зробити. Я, як правило, коли я в'яжу просто круглий реглан погон, горловинку, я максимально заглиблююсь попереду. Тому що, ну, щоб було гарно сиділо. Щоб не було тих горбів поверху. Я зараз це покажу. Одразу кажу, поки ще не почали ми пов'язувати нічого. Ми будемо робити прибавки перед нашим погоном. Ось так. В кожному ряду робляться прибавки перед погоном. Ось таким ось чином. В кожному ряду ми робимо наші з вами прибавки. І вив'язуємо нашу необхідну нам ширину. Ми з вами ось таким чином вив'язуємо нашу з вами ширину. Ширину ми беремо по спинці. Що зробила я? Я взяла свою улюблену зручну футболку
яка в мене така, вона мені зручна. Зараз кажуть, це не светр, звичайно, ні, але тоді в светрі буде також зручно. І поміряла по спині. У мене 44 см, попереду 42, але я хочу однаково, щоб хай трішки по грудям буде більше. 44 см, щоб не гратися потім, як кажуть одразу. І ми будемо працювати поки що з цією частиною. Давайте почнемо. Тобто, зараз, ще раз наголошую, на спиці я набрала 29 петель. 27 петель спинки заву, відняли 12 петель, які ми прибавимо в майбутньому, додали 12 петель реглану погону, по 6, да, на кожну, ви можете менше зробити, можете більше, це ваше, вам, все залежить від вас, але кількість петель буде обов'язково в залежності від спинки, реглану погону, це все від вашої щільності, це запам'ятайте, і по одній петлі обов'язково в попередній частині. Зараз ми розпочинаємо з вами в'язання з того, що ми розставимо маркери. Давайте ми будемо розставляти маркери і одночасно з цим робити розвороти. Перші два ряди ми розставляємо. Перший ряд розставляємо, другий ряд ми прив'язуємо виворотні і вже потім в'яжемо те, що я казала прибавка. Давайте. Першу петлю одіваю маркер, вона в мене відділяється. Далі 6 петель погону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі. Одягли, да? Далі ми відв'язуємо, бачите, я забула тут прописати, 15 петель. Не 12, а 15. Не 27, господи, не 12. 15 петель відв'язуємо. Відв'язали 15. Тут у вас має бути 7 петель. Перевіряйте. Раз, два, три, сім. У вас може бути інше. Якщо у вас щільність не така, як в мене, ви можете свої цифри ставити. Не хвилюйтеся. Тільки просто все робіть за мною. І все. Далі 6 петель погону. У моєму випадку ваше може бути інше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я ще раз наголошую, що я перший ряд я хочу прив'язати, нічого не додаючи ніде. Лицьова петля. Ось так має вигляд моя робота. Прив'яжіть другий ряд виворітніми петлями самостійно, якщо ви в'яжете. І тепер ми переходимо з вами до в'язання. А-ля росточка, прибавочки оцієї частини. Ми в'яжемо. Ми будемо зараз з вами працювати виключно з цими петлями. Тобто 3 і з 9 петлями. Це дуже швидко. Я думаю, у вас також. Але спочатку ми повинні пробратися до того моменту, де ми будемо працювати. Зараз я вам все покажу. Перекидаємо. І перев'язуємо. 1, 2, 3. Тобто ми зараз перев'язуємо всі-всі наші петлі. Таким чином. Робимо, перекидаємо маркер і робимо прибавку перед погоном. Да, перед цим маркером ми не зробили прибавку. Але це не страшно. Це щоб потім не заплутатись, бо ми тут можемо заплутатися і не зробити, тому хай буде так краще. Прибавку ми будемо робити в ліву сторону, тобто підхоплювати з правої сторони петлі і прив'язувати їх одразу скрещеною лицьовою.
Ось таким чином. Далі ми беремо, як кажу, першу нашу з вами прибавочку. Ось цю. Ось цю. І в'яжемо перші дві лицеві петлі. Раз, два. Розвертаємо наше в'язання. Перекидаємо ниточку. Підтягуємо до себе. Таку птичку робимо. В'яжемо одну виворітню, в'яжемо другу виворітню. Тепер нам потрібно знову зробити прибавку. Підхоплюємо ось цю лицьову виворітню на цей хвостичок попереднього ряду. І його також прив'язуємо схрещеною. За задню стіночку беремось так. І перетягуємо. Може, дві додали? Пам'ятаєте? В'яжемо петлі погону. Першу петлю тільки. Тепер знову розвертаємо. Першу ми ж прив'язали, а нам три треба. Повертаємо назад. Нам треба підхопити, але зараз це буде дуже складновато. Бо ми ще одну петлю тільки прив'язали. Ви ж. Ой, то що ж я зробила? Почекайте. Розвертаємо. Розвертаємо полотно, перетягуємо нашу петлю, повертаємо маркер. Нам потрібно зробити зараз прибавку, але ну, з цієї петлі дуже складно це робити. Тому я зараз рекомендую зробити накид, бо по-іншому ви просто не зробите цієї петлі. Один, два, три. Тепер перев'язуємо лицьовою ці дві петлі, заходимо від себе. Це не дві лицьові, це тепер прив'язуємо нашу петлю розвороту. Це не дві лицьові, а петля розвороту. Майте на увазі. Заходимо, підхопили, прив'язали. Тепер в'яжемо ще дві лицьові. Другий розворот буде. Розвертаємо наші петлі знову. Ось таким чином підтягли, в'яжемо всі наші петлі повністю до накиду. Ось наш накид. Накид прив'язуємо. Робимо новий накид, бо ми не прив'яжемо знову з цієї розвернутої петлі. Перекидаємо маркер. Чогось у мене розтягнутий. Так. Знову, бачите, це наша подвійна петля. В'яжемо її виворотню. Для цього нам потрібно зайти аж з-під цієї сторони. Піднизу. Ось таким чином я завожу спицю. Ось, ось сюди я завожу, бачите? Ось так. І прив'язую. І прив'язуюсь наступну лицьовою. Бачите, нічого немає. Не дирок, нічого ви не маєте. Що так будете робити? В'яжемо далі. Наступно. Знову розвертаємо її. Прив'язуємо нашу лицьову. Тепер з цієї частини нам краще брати. Да? Ось. І також її в'яжемо схрещеною. В'язуємо накид, що був у попередньому ряду. Це я для зручності вам кажу. Ось бачите. Вправляєте все, щоб зразу десь бачити щось не так. Прив'язуємо всі петлі. Тут дуже легко до нашої галочки в'яжемо. Ось наша галочка, бачите? Заходимо в неї і прив'язуємо лицьовою. І ще раз дві петлі. Один, два. Знову розвертаємо полотно. В'яжемо до маркера. Ой, забула галочку зробити, бо потім буде просто велика дирка, якщо ви цього не зробите. Ось.
підхоплюємо звідси і в'яжемо схрещену виворотню. І знову підхоплюємо. Ну що ж, можна сказати, ми зробили на цій стороні всі потрібні. Ага, трішки петлю підхопила лишню. Зайву. Все правильно, все добре зробили. Розвертаємо цю петлю. Це вже наступний ряд. І в нас вже зараз має бути 6 прибавок. Можете перерахувати. Перерахуватись. Вже має бути. Один. Це вже де наступний ряд ми в'яжемо. Тут ми його не будемо. Також підхоплюємо нашу з вами петлю. В'яжемо прибавку. І в'яжемо всі наші петлі тут. Прив'язуємо наші з вами подвійну петлю, яку ми робили. І зараз ми з вами будемо в'язати повністю до маркера. Я вам зараз покажу, що в мене вийшло з цієї сторони. І це саме ми будемо робити з іншої сторони. Я думаю, ви самостійно можете зробити, повторюючи аналогічно всі дії. Ось бачите, який в мене вийшов регланчик, погон, він маленький. Але я думаю, тут ви справитесь самостійно. Це дуже гарно виходить. Поки що. Ось така маленька. Нарощування у нас має бути. Зараз дов'язуємо до маркера і підхоплюємо з цієї сторони одну петлю. До маркера дов'язуємо, робимо прибавку. Потім підхоплюємо, перекидаємо маркер, підхоплюємо цю петлю нашу. Да? Розвертаємо, робимо новий накид. Прив'язуємо перші дві, розвертаємо, підхоплюємо наступну, не забуваючи робити кожен раз в кожному ряду по прибавці. Наступну розвертаємо і вже як всі зробимо розвороти, знову з вами зустрінемось. Ну що, друзі, ось такий вигляд має мій реглан-погон з заглибленням по спині. І якщо цю конструкцію прикласти до шиї нашої, бо саме відтуди, звідти йде светрик, то він дуже гарненько там сидить. Мені все подобається поки що. Що буде далі, не знаю. Я, звичайно, дов'язала до моменту розвороту, підхопила, розвернула петлю тут і прив'язала залишені ще 3 петлі лицеві нашого погону. Також перекинула і прив'язала першу петлю переду. Останню чи останню петлю переду, ну, петлю переда. Не робила прибавок, бо тут ми також їх не робили, щоб не було нічого. Зараз ми з вами будемо в'язати далі. І зараз ми будемо виворотній ряд в'язати. У виворотньому ряду ми будемо робити прибавки по 4 прибавки зробимо. А також прив'яжемо 2 ось такі петлі, де ми розверталися для в'язання прибавочок, да, щоб зробити прибавляння, ось такі закруглення, які в нас є, бачите? Тобто вже буде по шийці сидіти, а не давити нам в горло, як кажуть. Да? То давайте переходимо. Ось так. Ось так. Ось так. Йдемо далі. Знімаємо нашу лицьову. Підхоплюємо ось прибавку зробимо виворітню. По виворітньому ось таким чином, щоб у нас було ось прибавочка. Перекидаємо і в'яжемо наш погон 6 петель.
у виворотній стороні. Далі ми з вами підхоплюємо ще одну робимо прибавку одночасно з цим. Давайте. Ось таким чином. І зараз ми в'яжемо до моменту, де в нас ідуть ці подвійні. Я щоб ще раз вам покажу. Цей рядочок ми з вами разом прив'яжемо. Далі будемо в'язати самостійно. Я тільки скажу, що треба в'язати. Ось таким чином нам потрібно прив'язати виворітню нашу петлю. Заходимо, будь ласочка, з отсюда. Ось таким чином. І ось так в'яжемо. Далі спинки. Далі в'яжемо петлі спинки. Далі. І тепер робимо прибавочку. Підхоплюємо оцю петлю ось таким чином і прив'язуємо виворітню. Перекидаємо в петлях погону, ми нічого не прибавляємо. Знову в'яжемо подвійну нашу, ось вона у нас, бачите, це не дві петлі, будьте уважні. Тобто в ряду у нас буде таких два розвороти. Прив'язали. В'яжемо ще наші три петлі наші, перекидаємо і прив'язуємо. Ось. І цю петельку прив'язали, підтягли хвостик. Все, ряд у нас відв'язаний. Далі ми з вами в'яжемо також поворотніми рядами і робимо прибавки в кожному ряду перед і після погону. Для передньої частини ми нічого не прибавляємо, не збавляємо. І будемо в'язати до тих пір, поки ми, у нас не вийде спинка наша. Це 44 петлі. В'яжемо самостійно.